Отже, доброго дня. Ваші враження від турніру, рівень команд і в загальному чи сподобалось вам? Нам, в принципі, все сподобалось. Ми є гості з Рівненської області, то, в принципі, турнір хороший. Приїхали побігати з друзями, знайомими. В принципі, враження тільки позитивні. Що хотіли, те й отримали. По 10-бальній шкалі, як оцінити арбітраж та загальну організацію? Ну, арбітраж – це таке питання. Завжди можна знайти якісь питання. Але стараємося не звертати увагу. Ми приїхали сюди пограти в футбол. Арбітраж, в принципі, нормальний. Головне, щоб суперники ставились один до одного з повагою, там арбітраж це таке. Ваші побажання гравцям, організаторам Ліги АДФ? Ну, головне, це в наш час зараз здоров'я, всім побільше, і учасникам, і організаторам. А організаторам побільше проводити різних змагань, постараємося в них брати участь. І, в принципі, на цьому все.